Ярослав Левицький родом з Теребовлі, з 2011-го живе в штаті Нью-Джерсі, працює в порту. Він розповів, як колектив готувався до цього виступу. Десь так місяців три ми мали репетиції по 3 години в день з 7-ї вечора до 10-ї, пів 11-ї вечора, 3 рази в тиждень. А так завжди не перед Україною, а так ми завжди маємо раз в тиждень репетицію десь 2-3 години. Ми хотіли більше привезти танців сюди, а в нас ми танцюємо в Америці на менше пар і ми міняємося. А тепер ми привезли більше пар і нам потрібно було догнати, які пари не знали цього конкретно якогось танцю, щоб вони вивчили з нами і були більш приготовлені професіональніше. Ми чекаємо, що людям дуже сподобається, що вони побачать, що теж за кордоном люди теж підтримують нашу культуру і займаються українськими танцями і стараються, щоб наша культура не вимирала, навіть якщо ми виїжджаємо за кордон. Керівник ансамблю «Юність» Григорій Момот каже, в Тернополі учасники хотіли виступити протягом 10 років. У нас в програмі майже 11 танців. Різні. В нас є закарпатський, бойківський, поліський, гуцульський, буковинський, центральна Україна, сольні танці. Ну, ніби так, як ми пов'язали все в нас. На кожний танець у нас є костюми, дуже багато передівання. Я надіюсь, що ми сьогодні, надіємося, що ми сьогодні то все вкладемося, і воно швидше буде. І що ми, я думаю, на годину-півтори ми той концерт сьогодні зробимо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.